Волонтер Микола Алєксєєв протягом 2 років на 3D-принтері виготовляє різні предмети. Коли дізнався, що декілька чоловіків з Миколаєва, які теж мають такий принтер, виготовляють захисні щити та завушини для лікарів, вирішив долучитися. Допомагаємо ми всім, хто просить допомоги. Допомагаємо ми всім, хто просить допомоги, всім медикам. Єдина умова – це зробити фото. Тому що пластик, з якого ми виготовляємо засоби безпеки, нам надав один український виробник безкоштовно. Тому ми звітуємо, що витрачаємо його саме на виготовлення засобів захисту для лікарів. Ось, наприклад, із заводу такий щит коштує 250-300 гривень. Він габаритний, тяжкий та незручний. Ті, що ми друкуємо, то їх вартість 70 гривень. 80% – це пластик, резинка і прозорий щит. На своєму принтері Микола в день може роздрукувати до 10 захисних щитів. Один друкується протягом години. Такі щити є багаторазовими. Модель, яка була скачана з інтернету, у нас є спільнота 3D-мейкерів, там розробляються самі нові модельки і усовершенствуються. Характеристики модельки – висота слоя 0,3 мм, печать – около часа, скорость – 60 мм в секунду. Подается проток диаметром 1,75 мм, нагревательный элемент, там он нагревается и через сопло уже выдавливается нужное количество в нужное время. Сьогодні до Миколаївської обласної клінічної стоматологічної поліклініки чоловіки передали 25 захисних щитів та 30 завушин. Спасибо вам большое, что вы нам помогаете. Спасибо большое. Стоматологічна служба сама незахищена, сама, вона знаходиться у самому зоні ризику, тому що контакт лікаря з пацієнтом самий інтимний, самий ближчий. Приходиться використовувати на етапі лікування, навіть для ургентної допомоги, використовувати спреї, бори. Це велике розпилення, велике навантаження в інфекційному плані на лікаря. Тобто розбризгується виділення ротової порожнини разом з водою та всіми речовинами, слюною, кров'ю, все, що є, воно розбризкується навколишнє середовище і в тому числі потрапляє на обличчя лікаря, на волоси, на одяг. Саме це, саме тому захист індивідуального засоби індивідуального захисту дуже важливо в нашій праці. У час, коли реформа медицини просувається вперед, з 1 квітня з фінансуванням теж є певні проблеми, які обговорюються зараз навіть на президентському рівні. Ця допомога є дуже актуальною і дуже своєчасною. Другу партію – це 40 захисних щитів та 40 завушень – чоловіки відвезли до Миколаївської центральної районної лікарні, що у мікрорайоні Варварівка. Красивые маски, щитки. О, да, ну замечательно. Щитки ми використовуємо при контакті з хворим. Щити ми використовуємо при контакті з хворим. Вони захищають обличчя медичного працівника від потрапляння вірусу. Використовують їх всі медичні працівники, але в основному лікарі та медичні сестри, які контактують з хворими. Ну і санітарки, звичайно. Ці щити обробляються. Їх можна використовувати 2 рази. Наприклад, сьогодні протягом дня, завтра він обробляється, тобто вони неодноразові. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.